Двоє претендентів на президентське крісло сьогодні пообіцяли відмовитися від участі у перегонах. Хто вони і на чию користь хочуть звільнити виборчий шлях. Ну а ще в огляді розкажемо про обіцянки підвищити пенсії, підтримати молодь та посилити армію. Політичні заяви кандидатів за 30 днів до виборів. Далі. Трудову міграцію українців зупинить лише підвищення зарплат. Але для цього потрібно розвивати власну економіку, вважає Олег Ляшко. У пріоритеті підтримка молодих родин. Зокрема, політик пропонує надавати пільгові кредити на житло та збільшити допомогу при народженні дитини. Єдина можливість зупинити трудову міграцію – це не собак з прикордонниками на кордоні ставити, а відновлення економіки, збільшення зарплат. Чому молодь тікає? Тому що не бачить перспективи, нема де працювати. Тому мій пріоритет – це відновлення економіки, перегляд бюджету, збільшення зарплат, перерахунок пенсій і звільнити від податків мінімальні зарплати, щоб не латали бюджет за рахунок самих нужденних. Ввести податок на розкіш, щоб бюджет платили ті, хто заробляє мільйони. А для того, щоб молодь отримала зарплати і народжувала дітей, відновлення програм будівництва житла і збільшення в 10 допомоги на народження дитини і по догляду за дитиною. Щоб не треба було 800 гривень на місяць, сьогодні допомога по догляду за дитиною. Індексація пенсій для 8 мільйонів українців. Від сьогодні запрацювала нова система автоматичної індексації виплат. Такий перерахунок проводитимуть щорічно, заявив Петро Порошенко. І назвав це першим кроком у боротьбі з бідністю. Ми відкриваємо другий фронт. Перший фронт – це ми захищаємо українську землю. Другий фронт – це є боротьба з бідністю. І я не випадково для цього приїхав 1 березня саме в Маріуполь. Бо саме з 1 березня ми зараз розпочинаємо надзвичайно важливі кроки для подолання бідності. Запроваджуємо нову практику автоматичної індексації пенсій. Чому пенсіонерам? Бо вони найбільше постраждали не тільки від війни відкритої, гарячої, а й від війни гібридної. Четвертий всеукраїнський форум сім'ї відбувся у столиці у перший день весни. Серед учасників – високе духовенство, політики, громадські організації та молодь. У поглядах на майбутнє зійшлися – підвищувати рівень освіти в Україні та створювати умови для гідного життя. Основні пріоритети держави, переконана Юлія Тимошенко. Ми не маємо права дітей, які народилися в бідних родинах, позбавляти повноцінного, всеохоплюючого розвитку тільки тому, що їх родини неблагополучні. Поміняти докорінно засади нашої освіти і зробити освіту взагалі першим пріоритетом в нашому житті. Тому що немає освіти, базованої на духовності, немає і наслідків, які потім ми з вами очікуємо. Сильна армія забезпечена сучасною технікою українського виробництва. Гарантія безпеки країни, вважає Олександр Вілкул. Він у Харкові на зустрічі з працівниками машинобудівного заводу. Політик упевнений, для відродження військово-промислового комплексу потрібно провести аудит контрактів Укроборонпрому, знищити корупційні схеми та покарати усіх, хто обкрадає армію. Я за внеблоковый статус, но мы создадим в Украине сильную профессиональную армию, оснащенную по последнему слову военной техники. Дадим заказы украинскому военно-промышленному комплексу, поддержим отечественное машиностроение, отечественные высокоемкие, наукоемкие отрасли и создадим здесь рабочие места с высокой заработной платой. А не будем покупать старье по всему миру. Сами будем экспортировать. И не валюту отправлять за рубеж, а получать валюту за ту продукцию высокотехнологичную, которую будем производить в Украине. Поступилися дорогою двоє кандидатів на пост президента України – Андрій Садовий та Дмитро Гнап. Пообіцяли зняти свої кандидатури на користь Анатолія Гриценка. Вважають, їхні рейтинги не дають змоги боротися навіть за потрапляння у другий тур. А єдиний кандидат від демократичних сил матиме гідні шанси на перемогу. Відтак нині у перегонах залишилося 42 претенденти. Юлія Барвинська, сьогодні, канал «Україна».